У Німеччині посилили охорону в усіх аеропортах через ймовірну загрозу теракту напередодні Різдва. Чи підтвердилися побоювання спецслужб, знає Тетяна Логунова. Посилені патрулі поліції у зоні вильоту і прильоту. Таку картину кілька днів спостерігали пасажири в усіх німецьких аеропортах. Так, я почуваюся у більшій безпеці, але дивне відчуття все одно присутнє. Куди не кинь оком, усюди поліцейські, але вони знають, кого розшукують, тож я впевнений, що все буде добре. Шукали поліцейські двох чоловіків – батька і сина, які викликали підозру у німецьких і французьких силовиків. Обох з інтервалом у кілька днів камери відеоспостереження зафіксували біля аеропортів Парижа і Штутгарта. Вони під'їжджали на автівці до терміналів, фотографували будівлі і швидко їхали геть. Німецькі правоохоронці озвучили робочу версію. Після теракту в Страсбурзі вони отримали інформацію від спецслужб Марокко. Нібито група осіб планує теракт в одному з аеропортів Німеччини. Швидше за все в Штутгарті. В підготовці атаки запідозрили чоловіків, які фотографували аеропорти. Фотографів вже знайшли і допитали, їх помешкання обшукали. А силовики повідомили, загроза не підтвердилася. Теракти ніхто не планував. Провели розслідування, колеги працювали цілодобово. В результаті припущення про те, що за аеропортами, особливо штутгартським, шпигували, не підтвердилося. Небезпеки немає. Аеропорти, втім, і надалі охоронятимуть в посиленому режимі, як і завжди напередодні свят. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».